10 років ходить освячувати воду до церкви на водохрещі черкащанка Лідія Вогеник. Каже, сьогодні прийшла набрати 5 літрів. Тут же саме головне не те, що багато води набрати, а треба із благовинням до цієї води відноситися. Набирати скільки ти зможеш спожити, і щоб вона просто так у тебе не пропала, ця вода. Ну, приходиш додому, покропиш і свою цю домівку, от, і рідних, і ну, все. От. А потім і так вона як зберігається, як ти себе якось відчуваєш, то й споживаєш цю воду. Разом з донькою сьогодні до храму набрати води прийшов черкащанин Сергій Лелека. Коли вихідний день, то тут набираю, коли є можливість. От. А так то з собою, то по-різному. Набирає воду після її освячення не лише для себе, а й рідних черкащанка Інна Головащенко. Кожен раз беру. Щоразу беру по 5 літрів. Поділитися ж треба. Цього року до церкви прийшло менше людей порівняно з минулим, каже владика Іоанн, митрополит Черкаський і Чигиринський. Через карантин, додає, цього дня змінили традиційні обряди. Карантин наклав такі умови, що ми не йшли хресною ходою, щоб поберегти вірян і щоб не спровокувати правоохоронні органи до якихось дій, які вони зобов'язані робити. Тобто, щоб у нас мир залишився в наших серцях і в спокої ми могли і помолитися, і відповідно зробити всі необхідні дії. Освячення води на джерелах, на річках – це є елемент нашої богослужбового чину. Ми не можемо уминути це. Вже 10 років на водохреще занурюється воду черкащанин Михайло Окань. Каже, погода йому не на заваді. Все отлично, сьогодні морозець, взагалі. Клас. Вже 8-й рік поспіль занурюється у Дніпро черкащанин Олексій Федоров. Розповідає свої емоції після купання. Так краще. Так краще, ніж плюсова температура. Так веселіше. Цього року спеціально відведених місць для занурення немає через локдаун, говорить фельдшер, рятувальник водолазного відділення Олександр Перевізник. Проте, каже, підготувалися до всіх небезпечних ситуацій на воді і чергують у місцях купання. Є водолази, які слідять за порядком на льоду, возле купелі, щоб там все було. Ну, все було, щоб гаразд, якщо вдруг комусь плохо, вони до нас його доправляють, і ми вже тоді забезпечуємо медичну допомогу. Да. Чоловік додає, кожного інформують про правила безпеки. Тут правила купання, не більше 10 секунд знаходиться в самій крижаній воді. Ну, якщо хто загартований, то не більше минути. Желательно повністю з головою не занурюватися, бо може статися різке звуження судин. Також може бути втрата свідомості, навіть остановка дихання. Чергувати будуть до останнього охочого зануритися у воду, каже Олександр Перевізник. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.